Виробництво ракетного фрегата класу USS Constellation на американській верфі Маринет МаринФінкантайри Marine стикається зі складнощами через нестачу кваліфікованих робітників, повідомляє видання Defense News. Компанія Виробник стикається з труднощами через нестачу приблизно сотні робітників, що може призвести до невчасного завершення будівництва USS Constellation – нового ракетного фрегата. Представники компанії стверджують, що наявний персонал працює на повну потужність, але програма будівництва відчутно сповільнюється. Згідно з планом, корабельна фірма повинна збудувати 10 фрегатів типу Констелейшн для Військово-морського флоту США, і будівництво головного корабля розпочалося у вересні 2022 року. Проблеми з нестачею фахівців виникли після збільшення кількості замовлених кораблів на корабельній. Згідно з першочерговим планом ВМФ США, планувалося отримувати один побудований корабель на рік, але через пришвидшення будівництва ця кількість була подвоєна до двох кораблів на рік. Компанія планує вирішити проблему нестачі робітників шляхом залучення до програми FFG робітників які скоро завершать будівництво багатоцільових кораблів для флоту Саудівської Аравії. Поміж інших проблем з нестачею робітників, Аналогічні труднощі спостерігаються і серед американських будівельників атомних підводних човнів, зокрема в області нестачі висококваліфікованих зварювальників.